Одразу два мітинги відбулися сьогодні у Харкові. Футбольні ультра спалили фаєри біля мерії, а прихильники сепаратизму намагалися влаштувати марш центральною вулицею міста. Обидві акції були не узгоджені з міською владою, тож марш міліція одразу упередила, а його учасників доправило до відділків. А от щодо ультрас, то із ними правоохоронці повелися лояльніше. Фаєри, балаклави та патріотичні гасла. Харківські ультрас сьогодні пікетували одне з управлінь міськвиконкому. Акція зібрала кілька десятків проукраїнських активістів. Під вікна чиновників молодики притягнули символічний сміттєвий бак. Активісти вимагають звільнення директора департаменту житлово-комунального господарства Романа Нехорошкова. Ультра звинувачують чиновника у розтратах бюджетних коштів. Суму називають астрономічну. Щоправда, звідки її взяли, не уточнюють. Ми виступаємо сьогодні проти господина Нехорошкова, який є надзвичайно великим корупціонером в нашому харківському місті. Що ще додати? Ну, хищення складають з 94-го року більше 2-4 мільярдів гривень. Як би це наші гроші з вами. До управління фанів не пускають. Говорять, чиновника немає на місці. На посадовця ультрас чекають десь півгодини, а потім розходяться. Невелика кількість міліціонерів лише супроводжувала молодиків, але не втручалася. Люструвати всіх негодяїв, регіоналів і сепаратистів. Схожу акцію намагалися провести і прихильники так званої «Новоросії». Активісти руху «Ісход» виступали проти, як самі кажуть, свавілля держави у житлово-комунальному господарстві. Люди планували ходу центральною вулицею Харкова. Аби упередити акцію, до місця збору підтягнулися більше сотні міліціонерів. Марширувати ми не будемо. Ми тут залишимося стояти з флагами, поговоримо. Ми в нашому рідному місті, ми гуляємо. Витісняю в автобуси. Проходіть. Руки уберіть від мене. Витісняю в автобуси. До автобусу правоохоронці посадили з десяток активістів із георгіївськими стрічками. У міліції пояснюють, по-перше, хода була заборонена судом. По-друге, акція могла спровокувати бійки. Неподалік на прихильників Новоросії вже чекали проукраїнські активісти у масках. Вчора в Харківському міському совіті состоялось совещание о запрете проведения данной акции. Харківський міський совет обратился в суд апелляционный Харківської області о запрете данной акции. Суд вынес рішення также запретить. Ми проводили їх в автобус, дабы не создавать конфліктних ситуацій, і увезли їх з площаді. Людей із георгіївськими стрічками доправили до райвідділу. Там із кожним провели профілактичну бесіду і невдовзі відпустили.